Мені сказали, є посол. Серпень, братику, Господи, Боже наш милосердний, молимо Тебе, пом'яни у царстві Твоєму воїнів, у боях убитих, і прийми їх у свої небесні світлиці, як зранених мучеників. Прийми їх милостю Твоєю, бо віддали життя в розквіті літ. За незалежність землі української, за свої сім'ї, за своїх побратимів. Бо немає більшого щастя, братику, ніж віддати життя за своїх рідних, за своїх друзів. Нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.